тебе. Намагались відвідати театр сьогодні активісти та представники комітету доступності. Зараз нехай заберуть цепочку. Потрапити до театру через головний вхід людині на візку можна завдяки дерев'яному пандусу, який встановлюють тут при необхідності. Мені важко піднятися. Це, от бачите, візок майже перевертається. Чому біля головного входу театру не облаштовують постійний пандус, директор закладу говорить, що в них немає такого права. Ми зверталися неодноразово, значить, і хотіли прибудувати повністю, значить, вхід до центрального входу, значить, сюди, значить, ну, нам не дозволили, значить, з того моменту, що є пам'ятником архітектури. Тому ми обходилися, значить, напротязі цих всіх років обходилися. Був дерев'яний пандус один, він прогнив вже, значить, ми зробили ще один, це вже третій. Люди на візку можуть потрапити до театру також із бокового входу. Представники комітету доступності тестують і його. Результати цього аудиту активісти викладуть у листі до керівництва театру. Директор ж у свою чергу пообіцяв знову звернутись до органу, який здійснює охорону пам'яток культури України. Ми б дуже хотіли, щоб право на відпочинок, право на вільне пересування, право на культурне життя не порушувалися, а ми могли, як і всі інші громадяни, на рівні користуватися цим правом. Такий аудит доступності пройшов у рамках проекту «Буковина Слобожанщина – містки єднання особливих людей», участь у якому взяли представники місцевих громадських організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, та гості з Сум. Марина Болечева, Катерина Дремлюха, телеканал «Буковина».